Запоріжжя дислокувалися, так? Так, це ми були під Оріховом. А зараз куди будете їхати? Херсонський напрямок. Херсонський, там, де зараз іде контрнаступ? Там, де йде контрнаступ, нижче Зеленодольська, туди по Дніпру, в бік Херсона. Там так, багато наприклад. Наших закарпатців, якраз 128-ма бригада. 128-ма бригада, але в нас друге ГШБ. Виноградівських скільки там? Виноградівських один, два, ті, що безпосередньо зі мною. Із району, із Королева є, із Чорнотисова є, з Сірми, із Олешника є. Так і звучав збір на джип для виноградівців. Наскільки взагалі така техніка автомобільна, вона потрібна? Дуже потрібна, тому що то є мобільність, швидке пересування, вчасний довіз, вивіз людей, поранених. Раніше благодійний фонд передавав фактично вам і мікроавтобуси, також, напевно, застосовується активно, так? Застосовується по повній. Вже 15 тисяч кілометрів наїздив, коли я забирав. Масло міняли, так? Вже масло міняв. Вже і номера є, але я не міняю номера, їжджу на закарпатських. Джип буде більше на самих позиціях, по бездоріжжю, по посадкам. Вони в роботі 24/7. Я пам'ятаю, ви без борідки до 24 лютого були, так? Так, перестав. Після перемоги? Все, так. Як вдасться. Я не хочу зарікатися, але... Для вас, що для хлопців на першій лінії слово перемога, а з чим вони його асоціюють? Що конкретно, які конкретно мають бути там позиції Збройних сил України, факти якісь, це там, що буде для вас перемога? Перемога? Ну, перемога – то вихід на... Границі 91-го року, коли стала незалежна Україна. Така карта України, так? Так, карта. Це з Кримом обов'язково. Вже ніхто не згідний лишати Крим Росії, то навіть не обговорюється. І щоб розвалилася вже та Росія, щоб ми не мали потужного сусіда, який не дружить із мізгами. Ворожого потужного сусіда. То вже стільки загину, то ще закінчиться війна, ще буде прилюднено, скільки загинуло. Мирних жителів. Зрозуміло, ви робите все для перемоги там на першій лінії. Що потрібно людям в тилу робити для того, щоб також наближити свою перемогу? Ви правильно сказали, робити треба, працювати треба. Україна не може воювати без потужної економіки. Кожен підприємець, кожна людина, яка ходить на роботу, яка працює, вона вносить свій вклад в економіку, тобто в боєздатність нашої країни. Я би так категорично не говорив, що мусять всі йти воювати. Як тоді жити буде сама країна без людей, які на місцях працюють? День захисника і захисниць. Це я вважаю, що повинні всі святкувати, тому що той, хто працює вдома, також є захисником. Він на своєму фронті. Особливо, напевно, можемо, в принципі, подякувати тим, хто долучився до збору на цей джип. Так, дякую. Дякуємо читачам «Голосу Карпат», завдяки яким змогли купити даний автомобіль. Я вважаю, що даний автомобіль збереже не одно життя. Допоможе нам пришвидшити ту же перемогу. Я також дуже дякую всім, хто якби відреагував на наші заклики, на повідомлення, особливо команді «Однодумцям благодійного фонду виноградів», які подвоїли фактично зібрані кошти і більше навіть для того, щоб цей збір зміг бути закритий. Що? Дякую вам, чекаємо перемоги. Чекаємо перемоги.